Доброго дня, з вами Техфарм. Сьогодні ми знаходимося в Сумській області, Лебединський район. На черзі FlexiCoil. Переобладнуємо для внесення безводного аміаку. Бачите, замінюється стандартно, щоб чистувати на болота швидкісні. Холодильник встановлюємо в рамі. Місце для RCM, а для комплектації буде не стандартна консоль, а через ISO Bus Controller. Буде керування через кейсовський монітор, через прямо в тракторі. І зручно буде, і надійно. Що, працюємо далі. Працювати продовжуємо. Як бачите, RCM ми встановили, Ray Control модуль, ISO Bus розетка підключена. Доробляємо розводку, кидаємо шланги. От. Майже всі долота стоять на місці. Скоро будемо пробувати запускати. Так можна і з простої сівалки зробити агрегат для внесення безводного аміаку. Власник порахував, що це йому буде вигідніше, ніж купувати новий агрегат. Так що будемо скоро запускати. Робота в процесі, вже ISO Bus під'єднали, штували. Також вже закріпили розривну муфту. Ну що ж, підключений у нас уже клапан. Відкриває, закриває. Так що ми вмикаємо за опалення трактора, йдемо. Бачите, робота кипить, ставимо робочі органи. Вже в нас RCM закріплений, клапан. Скоро будемо запускати.